Що я забула про ще раз сказати? О, за ту журку, як називається? Я не поздравила навіть з Новим годом людину. Я не пам'ятаю, що я навіть казала. Думаю, ну як це так, Новий год, от Рождество, треба поздравити було, що днем Рождества, з Новим годом, щастя пожелати, всього пожелати, розумієш? А я не сказала, випиши, я, Боже мой, що я ставила якісь тут. Говорить. Говорить? Да, помню. Как зовут или что? Пальто-то передал Игорь. А Ігорьочек, спасибо тобі большое за пальто. Спасибо, родной. Я вже стара жінка, звісно, вже дуже стара, 76 год, 77-й. Ну, ще хочеться трошки одітися, щось одіть частеньке. От. Спасибо тобі велике. З Новим годом тебе, з Рождеством, з Крещенням, все вместе. Здоров'я тобі, щоб у тебе сили були трудитися, нам помагати, щоб були сили для діточок, для внуків, якщо є, а є, то будуть. В общем, за все спасибо тобі. І дай Бог, щоб тобі все було хорошо. Удачі. Спасибо Славіку, спасибо Ані. Всім спасибо, що вони заботяться. Вони, як мої діти, заботяться обо мені. От скільки часу, все время. Так що спасибо большое. Якби таких людей побільше в стране було, було б дуже добре. Дуже добре. Бо я дуже-дуже боліла. Мене підняли, як говорять, з того світу тут сусіди. І слава Богу, тепер уже ходю. Так що думаю, що до весни я вже буду нормальна. Як усі люди ходить. Спасибо большое, Ігорьок. Буду пам'ятати завжди, як одягати, так і вспоминати. І желати тобі здоров'я. От так от. От Бога, от Ісуса Христа, от всіх. До свидання. От так от.